Доброго здоров'ячка, шановне панство. Радий вітати вас на каналі Козарний Коп'юа. Мене звати Микола. Якщо ви ще не підписалися, обов'язково підпишіться. Вам не важко, мені приємно. Отже, друзі, ви можете спостерігати, я знаходжуся в такому гарному осінньому лісі. Краса неймовірна. Вибіг сьогодні на пошуки. В принципі, робимо розвідку, нові місця, шукаємо перспективи якісь для копу. Ну і ходжу я десь приблизно хвилин, 15, можливо 10. Є перший сигнальчик прямо на дорозі. По ВДІ було десь приблизно 50-60, як пробка майже. Ну, але знахідка випадає, давайте дивитися. Отже, наша знахідка, друзі. Кругляшок, то є гудзичок. З однієї сторони металевий. З цієї сторони проглядається у нас герб нашої рідної, неньки України. Ось такий гудзичок. Ну, не знаходив я ще такі великі гудзики, знаходив поменше. Але почин є. Ну і приємно знаходити таку знахідку з нашим тризубом. Ну все, а ми пікаємо, не затримуємось. Поїхали. Спіймав, друзі, сигнальчик 41 по ВДІ і випадає кругляшок. Ну, щось, напевно, по ВДІ підказує, що то радянщина в рудочці і жовтенька вона. Так, це радянські 2 копійки. Глянемо рік. Рік у нас 1949. Ось така монетка. Ну, нічого, приємно. Пікаємо далі, не затримуємося. Що ж, друзі, є сигнальчик, паршивенький, правда, 16, як фольга, але поверхневий, і випадає кругляшок, ось він, ну, підозро, що там, напевно, радянщина якась, напевно, рання, зараз глянемо. Да, 20 копійочок. 81-го року. Ну, на квазарчику вони так паршивенько, як фольга, звучать. Ну, але знахідка. Працюємо далі. Друзі, прямо на дорозі. Ось така дорога йде вниз. Сигнальчик 71 чітко. Випадає кругляшок. Ну, по ВДІ можу сказати, що це, напевно, крейцер. Австрійська імперія, приблизно так б'є він. Да, це один крейцер вже видно. Один крейцер, зараз спробуємо сфокусувати. Ось один там. Ну, роки 1800 приблизно. Он такий потасканий він, але монетка. Шукаємо далі, не перемикаємось. Що ж, друзі, поруч, біля ямки, фактично в сантиметрах 5, схожий сигнал 68 по ВДІ. Ну, спробуємо онлайн. Можливо, розсипушка маленька, можливо, правка. Сигнал схожий, ну, спробуємо. Thank you.
лежить глибоко. Ну, давайте спробуємо пілом його знайти. Знайти наш сигнал. Є, друзі, є. Ось він. Такий самий кругляшок. Трохи ви не бачили, як я досилав. Трохи камера такий же самий. Теж схожий крейцер. Ну, так, да, крейцер. Одиничка там проглядається. Убитий. Але приємно. Ну, якось так. Що ж, друзі, є перший сигнальчик. І випадає кругляшок. Ось він. Зараз глянемо. Ось він, наш кругляшок. Сигнал був нестабільний. Пригаючий. Бачимо, це у нас радянські монети. 20 копійочок. Рамочник, як то кажуть в народі. 43-й рік. Ну, приємно. Ми працюємо далі. Дивимось, не перемикаємось. Що ж, знову сигнальчик нечіткий. І є знахідка якась з номерочком, походу. Теж, напевно, пломба, да, з номером 0. Дуже сильно розплюснута. І ще є якісь надписи цікаві. Ось такі надписи там. З цієї сторони циферка, походу, 0. Це вже цікава пломбочка. Ну, поки що так, працюємо далі, не затримуємось. Що, друзі, знову сигнальчик нестабільний такий, бо багато чорнини дуже попадається. Але якось я її вицепив. Дивіться, монеточка в грудерці сидить. Ну, щось підозра теж на геллер-філлер, напевно. Будемо доставати. Так, да, це знову один геллер у нас. Австрійська імперія. Ну, поки що так, але ми не здаємося. Не здаємося, працюємо, шукаємо далі.